The Journal of General Internal Medicine виявив цікаву тему розмови лікаря та пацієнта під час обстеження та опублікував статтю з яскравою назвою. Як показали автори статті, лікарі переривали пацієнтів в середньому через 11 секунд після початку бесіди, а пацієнти, яких не перебивали, говорили лише 6 секунд. Визначаючи, що деякі переривання можуть допомагати досягненню точного діагнозу та лікування, автори статті підкреслили, що переривання лікарями пацієнтів у перші кілька секунд розмови є недоречним. Вони наголосили, що цей вирішальний момент медичного прийому має дозволити пацієнтам розповісти свої історії та виправдати зацікавлене, чуйне слухання з боку лікаря, яке виходить за межі простого обміну питаннями та відповідями. Головний висновок цього дослідження в тому, що час до переривання пацієнта від початку бесіди з ним, як і раніше, вибірюється секундами. Тому автори статті закликають колег виявити терпіння до своїх пацієнтів. Нагадаю, що більше 70% важливої інформації для діагнозу та лікування міститься в даних інтерв'ю з пацієнтами. Іноді ця цифра досягає 90% і більше. Важливо пам'ятати правило, що хто добре діагностує, той добре лікує. Дякую за лайки та розповсюдження відео.